OMTV.UA про головне. Русских угнетают. Страшная трагедия. Опять Белгород. Абсолютно понятно, что эти сатанисты знали, что делали. Они и били. Детский сад, школу, магазин. Притом били пакетом реактивных снарядов. Просто надо понимать, что Белгород очень близко к границе. А какие бы ни были системы ПВО, невозможно переходить. Нет ни одной системы ПВО, которая работает на 100%, тем более, когда речь идет о реактивных снарядах. Есть погибшие. Да вообще страшная эта картина. Коляска, мама, которая гуляла с ребенком, и младенец в коляске погиб. 17 человек получили ранения, среди них 4 детей. Если бы прилетел весь пакет, то сложно себе представить, какой был бы кровавый счет. При этом, ну да, мы собираем очередной раз Совет Безопасности, но это ничего не даст. Для них это счастье. Они вообще ничего не поймут. И я смотрел, что пишет та сторона. Они ликуют, они счастливы. Они абсолютные нелюди. При этом для меня было как-то по-человечески важно, когда я увидел заявление Дениса Пушилина, заявление Леонида Пасечника. Они же понимают. Мэра Горловки, Ваня Приходько. Туда-то каждый день летит. Летит страшные и гибнут люди. А это все наши русские города. Мы же понимаем, что всюду, куда они смогут дотянуться, в отличие от нас, когда мы наносим массивные ракетные удары, только у них счет жертв, если открывается, то только исключительно из-за действия собственного ПВО. Там, наприклад, ми знаємо, що Білгород неймовірно близький до України. Харків, як ніхто про це знає. І ми безліч разів говорили, не бити по українському Харкову. Виводьте свої злочинні війська. Не буде війни, не буде обстрілів, не буде жертв. Хоча, як там колись назвав їх Соловйов в своєму ефірі, коли гинули українські діти і мирне населення? Сапутствуючі жертви. Ну що ж, ми цей термін теж забираємо до себе в лексикон. Хоча ще раз я хочу сказати, що немає жодної інформації, яка підтверджувала, що ці удари наносили Збройні Сили України. Це, скоріше, схоже на два варіанти. Перший – це неконтрольований схід російських боєприпасів. Ми вже бачили, як ракети падають на голови росіян. Другий – це їхні системи протиповітряної оборони. Але коли вони кажуть, що на Заході їх не розуміють, на них не відгукуються, такі страшенні в них трагедії, то, звісно, хочеться сказати, а що ви думали? Що на бік агресора хтось стане і скаже, да, давай, хахло, мачі, і що? Дуже люблю цей вираз, як каже Лавров. Ліміт жестів доброї волі Росії в сторону Запада вже давно ісчерпан. Дуже хочеться спитати, а де цей перелік? Ну, коли вони говорили про нас, то там хоча б в них був Київ, ми отошли, потім отошли від Чернігова, отошли від Сум, змогли втекти з Харківського напрямку. Покинули Херсон одні, жести доброї волі. А що ви, вибачте, для Заходу зробили? Ми робили стільки уступок, жестів доброї волі, як президент напомнив, що где-то вже исчерпан ліміт цих жестів. А з їх сторони ми бачили в ответ на наші добрі діла інші жести на одній руці. Якось ми по-різному рахуємо, тому що на моїй пам'яті, наприклад, найбільший жест доброї волі, який зробили для росіян – американці Барак Обама і європейці Ангела Меркель. Це коли вони фактично проковтнули анексію півострова Крим і окупацію Донбасу. Та там якісь умовні санкції вводились, але вони взагалі не діяли. Тож рахунок явно не на користь Російської Федерації. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Це теж потрібно розуміти. Пане Іване, але дивіться, ми щойно вже не вперше, просто це підсвітилося і відповідь на це
питання треба знайти. Ну, я розумію, що у нас немає там діяти, як в сталінській армії, репресивними методами щодо певних командирів. Але дуже багато військових, і от навіть зараз ми мали можливість це почути, говорили про стабільний розрив між стратегічними генералами, які ухвалюють рішення на ставці чи в генштабі, і командирами на місцях. Тобто, і дуже, от ще напередодні всіх цих подій в Авдіївці було сказано ключове слово. Нехай оці варіанти, що ми кидаємо, наприклад, елітних штурмовиків в горнило бою у вигляді міської забудови боїв з досить специфічними бойовими завданнями, технікою і всім, ухвалюють ці генерали прямо в штабах от на передовій. Тоді цей розрив комунікації ні в часі, і в розумінні оперативної ситуації на полі бою не буде. Бо фактично є таке дежавю, втретє я читаю і слухаю військових і людей, які туди їздять, і все це повторюється. Лисичанськ, Бахмут і Авдіївка. Однотипна проблема, яка коштує дорого, а потім доводиться відходити на уявно підготовлені рубежі. Отже, щодо генералів. Дуже би всім хотілося, щоб всі були разом, всі з народом. Але в армії є певна субординація, є власне визначення напрямків. Кожна з ланок чи кожна з офіцерських складових виконує свою нішу і свої завдання. Просто пригнати, просто вишукувати генералів чи просто їх завести на передові позиції, їхні завдання. У нас, бачите, як відбувається, командири бригад тримають свою ділянку фронту, командири оперативних командувань, яких підпорядкувані декілька бригад, вони свій оперативний напрямок тримають. Командувачі вище, головнокомандувач, вони відповідають безпосередньо за всю лінію фронту, за організацію власне оборони по всій лінії фронту і переміщаються відносно лінії фронту, відносно потреб. Зараз командування прийшло бойове, цього ніхто не може заперечити. Прийшли насправді бойові генерали, полковники, перейшли з поля бою, з своїх напрямків, своїх бригад, де вони безпосередньо брали участь в обороні. Звичайно, що коли є успіх, то перемоги, а в нас було багато перемог, воно швидко чомусь забувається. Але коли поразки, або хоча Авдіївка – це не поразка, насправді, товариство. Це абсолютно не поразка, це величезний успіх наших бійців. Це дійсно приклад таланту, як можна протистояти десятикратним кількості ворога, її знищувати, ламати їхні плани. Вони ще можуть на якомусь із напрямків, наприклад, Роботину, чи на Куп'янськ, зосередити саме таку кількість елітних своїх підрозділів? Якщо постане політичне питання Путіна, вони будуть намагатися задіяти всі свої рештки, лишки, чи всі свої підрозділи на будь-який з напрямків, де Путін вважатиме, що це додасть йому політичних рейтингів. У крайніх 3 місяці вся активність бойових дій по лінії фронту в Україні – це політичне рішення Путіна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.